Будемо далі спілкуватися із Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Пані Наталю, доброго ранку. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Отже, як минула ніч для Півдня України і для оборонців південного напрямку, враховуючи, що ми знову всі переживали чергову масовану атаку дронами типу «Шахет». І не тільки дрони були. Якщо я правильно всю інформацію, яка з'явилася вже під ранок, проаналізував. Так, дійсно, ми також були долучені разом з усіма до боротьби з масованою ракетно-дроновою атакою, і сили протиповітряної оборони Півдня також працювали. Крім того, ворог продовжує свою підступну тактику атаками тактичної авіації прифронтових територій, і знову були скидання кабів в напрямку Береславщини. На щастя, обійшлось без постраждалих, але знов зруйновано понад 6 будинків і ще будівлі, в тому числі складських приміщень, знов удари по сільськогосподарській інфраструктурі. Така стала терористична тактика дій. Що стосується конкретно нічної атаки, дійсно, в нашому напрямку були спрямовані саме дрони «Камікадзе», частини з них було знищено. Над Миколаївщиною, Херсонщиною і Одещиною працювало ППО. На жаль, внаслідок повітряного бою є уламки і пожежа спалахнула у портовій інфраструктурі. Пожежу ліквідовано, наслідки уточнюються. Портова інфраструктура саме Одеси постраждала цього разу. Зараз ще триває небезпека, тому просимо всіх перебувати в укритті. Знов таки нагадуємо, що навіть при дуже вдалій роботі протиповітряної оборони можуть бути важкі наслідки через повітряні бої, які відбиваються на землі, так скажемо, і на морі в тому числі. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, зараз триває повітряна тривога. Її природа така сама для Одеси, як це було вночі для всієї України? І чи можемо ми говорити, що це одна з найважчих ночей в Україні, зважаючи на комбіновану атаку? Ну, по ступеню важкості, можливо, були і важчі, тяжчі ночі для Одещини, зокрема, для Миколаївщини, в тому числі Херсонщини, для нашої зони відповідальності. Але напруження триває, дійсно, природа цієї тривожності і тривоги зрозуміла, це продовження загрози, хоча ракетоносії заведені всі в пункти базування. Наразі в Чорному морі буквально щойно передали, вийшов ракетоносій о 6:15, малий ракетний корабель, це спорядження 8 калібрів, які готові до застосування. Незважаючи на те, що серед ночі були публікації різного кшталту, типу, що використовувались калібри, вони не застосовувались вночі, але ось на ранок ворог вивів такі ракетоносії, і це може свідчити про те, що тривога буде тривати ще. Пані Наталю, а чи є тенденція в тому, що ворог почав більше використовувати безпілотні літальні апарати, баражуючі типу «Шахет» та й інші типи БПЛА? І чи може це говорити про те, що вони налагоджують власне виробництво цих літальних апаратів, якими продовжують тероризувати мирне населення? Поки що говорити про виробництво, можливо, зарано, але ми знаємо про отримання нової партії і таке розкошування цими видами снарядів. Очевидно, на перевагу від більш високовартісних ракет вони намагаються використовувати те, що мають, тобто шахеди, які їм наразі більш доступні. Те, що вони намагаються комбінувати атаки, ми говорили вже про це, що, скоріш за все, це виманювання і вираховування сил протиповітряної оборони. Ми попереджали, що після тієї масованої шахедної атаки, яка була напередодні за добу, це цілком імовірно підготовка до масованої мішаної атаки. Така тактика нами вже спостерігалась за ворогом, і ми були морально готові до того, що будуть такі дії застосовані.
Пані Наталія, ви згадали конкретно Бориславський район, який на Херсонщині постійно обстрілюється, зокрема, згадали про КАБи. Скажіть, будь ласка, а наскільки вчасно лунають сигнали повітряної тривоги? Від КАБів теж сигнали ці лунають. І от, зокрема, на Бориславщині, стеж за ситуацією, постійно довстановлюються укриття, такі бетонні плити, просто міцне укриття. Мені цікаво, тобто від КАБів воно захищає, на якій відстані? І чи користаються, цікаво, люди цими укриттями? Раз виникає ця тенденція, що їх кількість зростає на вулицях, просто ось такі бетонні будиночки. Наскільки це актуально для мешканців Бориславщини? Користуються вони ними чи ні? Чи встигають вони добіжати, коли лунає повітряна тривога? З огляду на те, що все ж таки жертв від таких авіанальотів не так багато, дозволю собі таку метафору, можна сказати, що все ж таки має сенс. Тому що дійсно дуже часто сигнал повітряної тривоги застає людей просто серед вулиці. Дуже часто люди все ж таки не дослухаються, а сподіваються, що встигнуть доїхати, добігти, дойти до свого безпосереднього погреба, до свого укриття, більш для себе зручного. Але все ж таки наявність цих укриттів, які можуть бути просто на дорозі, в місцях скупчення людей, де імовірно збирається якась кількість людей, які одночасно не зможуть розсипатись по всіх укриттях власного облаштування, вони мають сенс. Вони, звісно, від прямого влучання КАБу навряд чи захистять, тому що КАБи п'ятисотники використовуються. Але все ж таки найбільше ураження завдає ударна хвиля, яка від цієї бомби є. І від цього вони можуть дійсно зберегти життя і захистити від уламків, які будуть летіти. Дякуємо вам, що вийшли на зв'язок. У нас до вас ще багато питань, але адресуємо їх іншим спікерам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому зв'язку.